я ей написала в случае, думаю, не зайдут в эти орки. Написала она мне. В 41-м меня лишили детства. В 86-м меня лишили родины. А сейчас уже старость счастливую забрали вы. Покрали електрочайники, а подставки не позабирали. Потім показують, що вони на костру просто гріють чай на пластмасовому чайні. Окопались в режимі лісу, ноги поболіли. Наче то, знаєте, держали звіра в клітці, а потім його випустили. Где-то в 10:30, в 11 поехали уже российские танки, техника. Ну и уже туда начало совсем другое переосмысление. Пошло уже как бы, что вот это начало. 4:50 уже позвонили тоже, кажут, как знакомые из Чернобыльской пожарной службы, МЧС, что уже тоже чутные выбухи и шла техника. В районе Беневки. Как я им написала, в случае, думаю, не зайдут в эти орки, написала она мне. В 41-м меня лишили детства. В 86-м меня лишили родины. Но очень тяжело было сюда приехать. Но надо хотеть сильно. А сейчас уже старость счастливую забрали вы. Но они не зашли. Я так и сказала своим детям. Говорю, ні один орк у мене не буде в хаті. Чув спочатку сирени, мені подзвонили, бо у нас це налажено, налагоджено все, що так і так, збирайтеся і страшно евакуація. Ну як таке хозяйство кидають? У дошки магазини, все в магазинах, ну на мільйон пішли продукції. Ну я не можу кинутися, я не поїду. О, от і Тимофійович. Ну іди запечатлеємо з тобою, в одному кадрі хоч побудемо. А чого не можна? Ми з дідом сумували всю окупацію. Так, да, казав. Прийшло чоловік 15 з автоматами. Здесь у вас ви не прячете здесь правий сектор. Кожний дом до самоселів заходили, як нема нікого, вони замка збивали. Тебе діда тебе не бачили, тебе ложили на землю. Телефон і паспорт. Так, нас все. Мародерили вони, брали, що хотіли. Ну, були заміновані всі, всіх кругом стояли розтяжки з сигнальними цими мінами і ручні гранати. В зоні залишилось на станції близько 100 працівників і в Чорнобилі на інших підприємствах трошки більше 50 людей. Також в зоні були, звичайно, представники Нацгвардії, це 169 чоловік, які ну, і залишились до останнього, вони робили все, що можливо по захисту станції. Декілька ДРГ Російської Федерації хотіли вчинити терористичний акт на Чорнобильській атомній електростанції, спричинити потужну екологічну катастрофу. Як вони, чи раді розваги, чи я не знаю, стріляли по окнах, це от куль осталося, і ось було окно приоткрите. Ну це вже ми поміняли, це куля зайшла, оце осколки. А тут екоцентр, в якому працює мій син. Як він, бідний, пережив, коли на його очах слышить, що все трощить, ламають. Їдемо на Радянську 71, там було теж наше підприємство, воно і зараз є, фактично, відділено експлуатації водоохоронних споруд та систем. Я являюся директором того відділення. Не хочете ще змінити назву вулиці? Ну, у нас, як вам сказати, тут наче другий Радянський Союз ще так. Ну, я думаю, після цієї війни тут багато чого поміняється. Тут у них була комендатура і медсанчас. Такої степені розворували, що... О, все. Що осталося в такому ми його забрали. Ну, бачите, це всі кабеля сходили сюди. Наша диспетчерська була,
Це дозиметричний контроль. Вони собі тут льошки встраювали. Отаке вони тут нам наробили. Оце після них. А це мій кабінет, це прийомна була. Осталась. Приймальня, кабінет. Ото наверху? Ні, знизу, це тут був кабінет. Це яма на місці кабінету. Ну, це була приймальна. Ото ззаді був мій кабінет. І то ваше ліжко? Ні, це орки ті притягнули ліжко. Вони там тут ще... спали? Спали, так. Да. А це у нас був кабінет по охороні праці. Отут була прив'язана розтяжка. О, знайшли. Граната була прив'язана. Буквально в перші дні ми дали таке визначення, як ядерний тероризм, який відбувався на Чорнобильській атомній станції. Це була перша спроба росіян в цьому контексті. Вона була, ну, досить вдалою. Вони зрозуміли, що ми, базуючись на безпеці і логіці, ми не будемо відповідати військовими діями у напрямку радіаційно-небезпечних об'єктів. І вони саме цим користувалися. Ні один слідом йде, ні один, а несколько. Говорить, що це у вас за предприятие? Вони говорить, лучше о ньому вам не знати. Тим більше не вскривати двері. Тому що є там такі кімнати, що вам буде плохо. Це раз, здоров'ю. А во-вторых, це буде скандал міжнародний, тому що тут, значить, японо-китайське якесь, значить, місце з нами, содружество, і не можна вам туди. Оргтехніку вони забрали зразу всю. Деяку не могли забрати, їх інтересували системні блоки, більш новіші там монітори. Це в першу чергу вони забрали всі носії, електронні носії забрали. Забрали насосні станції, компресора, насоси, мотопомпи. Електростанції, лопати, сокири, все, колеса. Поршньому даже розібрали двигун, КАМАЗ там стояв на Уралі, КАМАЗовський двигун. Зняли головки, з головок повитягали залізо, теж там же кинули, алюміній забрали. Витягли два поршня, поддон зняли, теж все кинули, а алюміній, навіщо воно їм було? Вони забрали, як діти мали, як ворони, сороки, бачать, що воно блистить, вони все забирали. Лабораторія спектрометрії. Зараз я Богдана позову, старший начальник лабораторії. Леонід Михайлович, йдіть сюди, будь ласка. Тут все загажено було. Тут зараз навіть не скажуть, що воно їм зовсім ще не потрібно було. Але вони зламали його. І все. Тобто вони просто думали, що тут, як вони ж показували, атомну бомбу робимо, і раз риба є із японців, які беруть, значить, біориби мирові, які будуть плавати. Тому що, якщо ми, у нас там якісь м'ясо було, значить, пташки літають. Тому що тут таке, раз апаратура якась стоїть, там різні роботи стоять, все таке, то значить, ми тут ядерну бомбу робимо. Лабораторія ж була сильніша, тут було дві. И разбомбили. Ну все, повезли как реликвию какую-то, или, может, на шею поодевали, может, красивое какое, тем самым себе смерть. Ну, ось, третий поверх, тут тоже все было перевернуто, деяка документация мы тут проглядали. Ну, це розмальовували нам почти в каждом, где вони були, оставляли свої автографи. Тут був ось погром такий, що все валялось, всі комп'ютера. Все, що можна було зламати, зламали, навіть щоб монітори були вбиті, для чого вони вбили, хто їх знає. Ладно, витягли вони всі чіпи, всі процесори, що можна було витягнути. Все, що можна було для інформації взяти, взяли, все, що не можна, били. І зараз на цей ж момент ми збирали, тобто із ламача, скажімо, як збирав у травні місяці, ну, скажімо, от таку машину, які ще дійсно можна ставити, з дискетами працювати, подосом. Потім вже інше, потім десь знаходив процесори такі живі. Потім, тобто, обладнання, яке було до воєнного, воно було,
Ну, я рахую, що одне із кращих, ну, на Україні це точно. Щоб відновити хоча б той самий функціонал, то треба більше 3 мільярдів гривень. Це близько там 100 мільйонів євро, і ми зрозуміли, що ну, Україні зараз в цих умовах війни дуже важко буде компенсувати ці збитки. Єдина лінія електропостачання Чорнобильської атомної електростанції і всіх її ядерних об'єктів, які контролює російська армія, пошкоджена. ЧАЕС знеструмлена. Резервні дизель-генератори забезпечать живлення ЧАЕС та її об'єктів протягом 48 годин. Потім відключиться система охолодження сховища відпрацьованого ядерного палива. В результаті ворожих дій російського агресора повністю знеструмлена Чорнобильська атомна електростанція. Аварійна ситуація в будь-який час може перейти в аварію. А аварія – це вже те, що там сталося при катастрофі, як ви пам'ятаєте, в 86-му році. Коли було світло, ми в столовій випікали хліб для людей. Потім світло пропало. От, і вже ми роздали муку людям, дріжджі, ну все, що було, все стало. Ну, без світла, звісно, без всього, без води, найголовніше. А води ну, вже майже не було, тому що, якщо і знаходили воду, то вона запахом ржава така. А потім через декілька днів приїжджають із Бучі, оці ж різні вузькоглази, і чеченці, ну, їх, вони були безпредельщики. То ти, якщо тебе зустріли, вони дитяму в землю, автомати до спини, а потім починають питати документи, і телефони можуть забрати, можуть карточку забрати. Ну, були такі, що прямо автоматами туди-сюди закриті, так от, от напроти нас здання високе таке, от, якщо ви йшли, от таке, так снайпера там лежали. Возле Сотиза мы шли там к церкви, там была одна из точек, где работала еще связь мобильная. Здесь их было всего две. Но они плохо работали, в основном через роуминг. Но там была точка связи, там как бы, чтобы связаться там с родными и близкими. Вообще понимать, что в мире происходит. По камышам вышли, там их не патруль как раз. Ну, положили на землю, там все, кто такой, что откуда. Ну, пропуск спасал. Когда лежишь на земле, это еще ничего. Вот когда встаешь и тебе говорят, что иди отсюда, там нецензурное брание, там, как бы, тогда уже ты понимаешь, что там дальше будешь. Идешь и прислушиваться. Затвор щелкнет, не щелкнет. Ну, началась война, какое там освобождение, какая там спецоперация. Просто настоящая война. А какие ощущения? Все сломалось, вся жизнь поломана. Добрый день. Добрый день. Ось. Я позвонил в керівництво, зв'язок був, світло було декілька днів. Ну, так і так, от залишилося у нас продуктів багато. А вона каже, що як його що робить? Каже, роздай людям, цим самоселам, що тут живуть. І вони пожарні приїжджають. І от, я їм давав все. Все, що можна було, я їм і давав. Я їм дав морозилок із магазину, дав ну, всю продукцію. Ну, хай лучше наші з'їдять, чим русські. Сенсор діл там, в общем, на дерево поставив лестницю. Та на лестнице дочка з сином дзвонили. Ну, и они сразу поставили здесь, видно, пеленгатор или я не знаю. Только звонишь, уже не тут, как тут, несколько машин. И быстренько слазим, там они слазят с дерева и прячемся. В общем, вот такое вот. Видите, да, вот это, там, как бы, вот это все, что там разломанное было, это все, что повыбивали. Вот такие вот, я их называю тубинскими знаками. Но это же не свастика, свастика в обратную сторону крутится. Это вон им? Да, это их рисунок. Такое ощущение, что они какого-то с параллельного мира. Ну, как показывает телевизор, там, так у них вроде бы там все, что там Москва, Питер, красивые города, там современные вроде бы какой-то. Такие даже стеклянные витринные дома есть. А на самом-то деле они приезжают, удивляются таким простым речам, как микроволновка, чайник. Он то прострелян здесь. И там внутри, я же они внутрь стреляют, стали здесь. Но они, им тут заняться было чем-то надо. А чтобы люди не выходили там по улицам, так когда они проезжают, особенно когда колонны. Сразу солдаты по улицам ходят и просто по сторонам стреляют, чтобы никто не смотрел, что едут, чтобы боялись. Здесь они, не знаю, там, или, как обычно, они уже говорят, что курили или что-нибудь ну, сгорело здание вместе там, с наворованными компьютерами или еще что-нибудь. Вот
Вони не тут жили, вони жили у гаражі нашому, але вони всі отсюди акумулятори винесли, сказали, що як то їм треба було там, яку там честь там обладнання, яка їм подобалась. Там, ну, ноутбуки, які були, ну все. Тобто, що не з'їли, то взяли і понадкушили. Покрали електрочайники, а подставки не позабирали. Потім показують, що вони на костру просто гріють чай на електро, на пластмасовому чайні. Наче то, знаєте, держали у звіра в клітці, а потім його випустили на це. Окопались в режим лісу, ноги поболели, і, ну, то відчуваєш болець в лучшому случаї, а ноги вже видно нету. Окопів вирили досить багато, дійсно самі такі відомий випадок – це Рудий ліс, ну, вони додумались навіть там окопуватися. Звичайно, там на локальних ділянках радіаційний фон він підвищився. Ну а потім вже, слава Богу, як 1 квітня вони почали відступати, то не пересказати. Ну це було якесь щастя, ейфорія. Ну я думаю, після цієї війни тут багато чого поміняється. Ленін нас був, Леніна повалили зразу, як прийшли. Він стояв і ще, поки не вийшли ці орки, Ленін стояв. Прийшла 72-га бригада, зацепила його і звалила. Оцей ядерний тероризм, він продовжується і на Запорізькій АЕС навіть в більшому масштабі, ніж це було в Чорнобильській зоні. І жалко другий раз молодежі, їх теж рожали батьки. Ну чому батьки такі якісь непонятні? Вони, для них Путін вище, дорожче, ніж цей рідний син, якого навіть не бачили і навіть гробу не похоронили. Ну, від народу залежить багато. Мовчать, як будто так і треба.